Загадочные смерти в крымской тюрьме. В Симферопольском СИЗО с начала апреля 4 смерти. Среди жертв 2 крымских татар. 3 арестантов нашли повешенными, еще одного с перерезанным горлом. Тела Сервера Белялова, Олега Гончарова и Дмитрия Шиповника нашли в петлях. Ислама Искерова с резанной на шее раной. Официально все 4 случая оккупанты квалифицируют как самоубийство, но правозащитники указывают на странные обстоятельства, которые эту версию опровергают. Например, 69-летний Сервер Белялов рассчитывал на то, что в скором времени он может выйти на свободу, а Дмитрия Шиповника нашли мертвым в штрафном изоляторе. На сайтах оккупационных силовиков информации об этом нет. Более того, отмечают правозащитники, смертельные случаи в крымских тюрьмах не редкость. Навіть так званий омбудсман Лубіна вимушена була в одному з інтерв'ю дізнатися, що так, смерті в СІЗО є, і це цифра не 1 десяток людей. Скільки їх насправді ми не знаємо, які дійсно причини смертей, це хвороби, це насильницькі смерті або це самогубство. На жаль, у нас нема доступу до СІЗО, щоб знати, що дійсно відбувається. Информацию по поводу убийства заключенных в СИЗО Симферополя проверяют в Меджлисе крымско-татарского народа. Председатель представительного органа Рифат Чубаров сообщил, что правозащитники сейчас пытаются связаться с родственниками этих заключенных. Вже в відкритому такому просторі, тобто через соціальні сеті, через соціальні мережі звернулися до тих, хто в Криму, спробувати допомогти нам встановити контакт з родичами. Ні для кого не є таємницею про те, що такі жахітливі умови перебування взагалі в російських тюрмах, СІЗО. І зрозуміло, що російські окупанти перенесли все це до Криму, і більш того, я думаю, що в Криму це ще багатократно гірше виглядає, ніж власне в самій Росії.